Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати один з пляжів Плая де Кармен. Каже, яка зміюка. Це насправді не дуже сильно та й допомогло. Кариби – це не завжди ідеальний пляж. Орендували ось такий мопед, мотобайк, можна так сказати. Дуже важко було це зробити, тому що зараз високий сезон. І насправді все зайнято. І також ціни просто космічні. Ось, а ми вирушаємо їхати десь хвилин 10-15. Сподіваюся, сьогодні буде гарна погода, тому що також колір води залежить від погоди, від вітру, чи будуть водорослі, чи не будуть. Все вам покажу. Ось такий мопед, байк. Коштував він 6,5 тисяч песо. Напишу це скільки в доларах. Є також ось такий багажник, що дуже зручно, тому що в Таїланді в мене не було і треба було все складати сюди, а місця не вистачає. Тут насправді навіть, мені здається, вигідніше їх купити, тому що вартість там стартує від 12-13 тисяч, а оренда на місяць 7, 8, 6, якщо вам повезе. Тобто, якщо ви приїжджаєте на місяць або два, вигідніше навіть купити байк. Треба заправитися. Коштує бензин 26,93 песо. Там, уявляєте, ми зайшли в джунглі, і там єнотик йшов. Дивіться, он там в джунглях. А ми злякалися, що він буде за нами бігти. Ой, мано, що ти мене одну залишила? Он він там ще ходить. А ми заїхали, чорті знає куди. Налякали єнота, мабуть. І зараз шукаємо, як нам звідси вийти до моря. Мама вже палки взяла, якщо що, оборонятися. Приїхали на якийсь біч-клаб, дороги взагалі немає, але музика грає. Зараз будемо дивитися. Дізнаємося, скільки коштує взагалі вхід. Можливо, нам зараз скаже 2 мільйони на двох. Щось укусило так за ногу. Але я почитала в відгуках, що начебто тільки треба буде щось замовити і можна буде сидіти. Але, звичайно, якщо треба буде заплатити, заплатимо, щоб вже нікуди не їхати. А мама вже танцює. Музичка грає. Так розумію, це такий біч-клаб біля готелю. Не знаю, ще до нас ніхто не підійшов, нічого не сказав за вартість. Але мама вже пішла купатися. Дивіться, тут ось така пальмочка. Море сьогодні таке спокійно, людей взагалі немає. Ми тут тільки удвох. Зараз подивимося, яка сьогодні водичка. Бачите, трошечки є водоростей. Тут, я так зрозуміла, ніхто не прибирає. Але це таке, знаєте, природнє. До речі, дивіться, скло. Одне скло інше. Ви бачите? Тобто тут треба бути дуже обережним. Зараз я піду і покладу його на шезлонг, щоб ніхто з них не поранився, нічого. Ось так. Зараз спитаємо у мами, як водичка. Чогось мені здається, що тут вона не дуже чистий берег, можуть бути каміння. Там у нас які рибалки. Водичка чистенька. Як? Каміння багато? Дай тобі маску, подивишся? Каже, яка зміюка. Каже, що яка зміюка, не знаємо. І там люди вже відпочивають. Іди з цього боку, не ходи там. Перелякалася. Тут, бачите, зараз, можливо, ми тут,
Ну, вип'ємо кавусю чи щось, замовимо, щоб якби ми ж зайшли все ж таки. І підемо десь, може, на отой пляж, там будемо. Тому що, ну, тут берег такий кам'янистий, це нам не дуже і подобається. Он, дивіться, яка железяка. Мама пішла вон туди, біля готеля, поплавати, тому що тут берег, ну, достатньо грязний чомусь. Не знаю. Ви бачите, це Кариби, це взагалі, дивлячись де готельна лінія, там люди, звичайно, ну, готелі, вони прибирають, слідкують за пляжем, щоб було все чистенько і безпечно. Я трошечки водою облилася. Буває ось такі ситуації. Тобто Кариби – це не завжди ідеальний пляж, ідеальна водичка кришталева і пляжі. Це, ну, вони дуже-дуже різні. І щоб, наприклад, ми зараз відпочиваємо в Плая-де-Кармен, щоб в Плая-де-Кармен знайти таку прям кришталеву, чисту водичку, треба їхати туди в сторону Рів'єра Майя. Або також дуже впливає погода, що немало важливо. Або треба їхати на Козумель, це острів такий, ми, до речі, їздимо на нього, тож залишайтеся зі мною, буду вам показувати. Ось, або ось ми їздили на екскурсію, також на острів Іла Маджес, якось так називається. Взагалі все одно дуже гарно, ми дуже задоволені відпочинком. Є, звичайно, свої мінуси і плюси. Один з величезних мінусів – це, що наше житло знаходиться дуже-дуже далеко. Але це була, скажімо так, наша помилка, тому що ми забронювали дуже-дуже пізно житло. І вибору на Новий рік взагалі не було. Тож, якось так, друзі. Дякую, що дивитеся. Поставте, будь ласка, лайк, коментар, напишіть. А можливо, у вас є якісь питання, я з задоволенням вам відповім. Зайшли в інший резорт. Тут є ресторанчик, вихід ось такий на пляж. Як ви можете бачити, можна також тут поїсти. І тут також є басейн. Я так розумію, це як кондомініум. А ось ще, до речі, ресторани меню. Мабуть, що меню Фаро Азур і Пунто Азур. Подивимося меню, може щось поїмо з мамою, якщо буде відкритий. І загалом тут ось така гарна територія. Є дуже багато басейнів. Там також дуже багато є зон відпочинку. І свій пляж. Мені здається, що водичка в басейні, ну так, трошечки може навіть холодна, але це не точно. Людей взагалі небагато. Є душ. І тут можна зняти собі, знаєте, як Airbnb. Це не готель, це такий комплекс, де можна зняти собі квартиру. Бачите, скільки тут квартир. І всі вони від різних господарів. Ось, але ціни трохи шокуючі насправді. Я подивилася, скільки коштує тут, якщо, наприклад, з 5 січня по 29 січня зняти квартиру. Це коштує десь 9 тисяч. Є щось за 8, це такий мінімальний. Це 24 ночі, коштує, ну, в середньому там, да, 8-9 тисяч доларів. Але, бачите, тут свій особистий пляж. Також тут є шезлонги, також тут є волейбольна площадка, дуже багато басейнів. Не знаю, чи є якась анімація, але це більш така, знаєте, альтернатива відпочинку all-inclusive. Для людей, хто хоче самостійно готувати в квартирі. Але за такі гроші, я вибачаюсь, якби можна і на all-inclusive з'їздити. Отак виглядає квартири. Вон там, бачите, у людей навіть є свій власний басейн або джакузі. Дуже гарна територія. Ось
Пісочок білесенький, дуже класний, м'який. І особистий пляж. Ми зараз сюди прийдемо також з того біч-клабу, будемо тут відпочивати, тому що тут набагато краще. Треба буде там заплатити депозит на їжу. Ми якраз голодні, щось поїмо. Ось. І трошечки відпочинемо тут. Атмосфера класна, водичка класна. Також дуже великий плюс те, що тут прибирають, бачите, прибирають водорості. Насправді зараз їх не повинно бути. Ми в січні, сезон влітку водоростей, але чомусь також їх багатенько. Але водичка, сподіваюся, передає вам колір. Треба мені знайти мою матусю, де вона є. Є щось... ото вона, вон, бачите? Трошечки прогуляємося тут узбережжі. Тут така дика зона, вона взагалі закрита. Але вона дика, тому що тут дуже багато ще готелів на стадії будування, так? Мабуть, що ще вони не до кінця не закінчене будівництво. Вон, бачите, взагалі джунглі, якісь, бачите, дерев'яшки на пляжі. Ми як Робінзон Крузо зайшли на невідому територію. Тут зовсім інша атмосфера. Але все одно доріжка є. Вон дерево валяється у воді. Папушки літають. Зараз, якщо вийде, я вам засніму. Мабуть, що не видно. Мама вже наколола собі ніжку. Зараз буде одягатися. Як тобі Плая де Кармен? Подобається місто? Чи Подобається. Є мінуси і плюси, які можеш виділити? Все гарно, все добре. Все подобається. Я можу сказати тільки із мінусів, це те, що наша хатинка, де ми живемо, трошки далеченько. Да? Оце такий, може, єдиний мінус. Але, нічого, ми з мамою на мопедіку дун-дун-дун. Можливо, це готується до відкриття готель. Він ще, бачите, взагалі без людей. І все таке новеньке тут взагалі. А що це таке? Що це за штучка така? Лазить наверх, щось може. Люди за нами також йдуть. А ми зараз взагалі в інший готель прийдемо. Я думаю, що... Вау, яка тут краса, ви подивіться. Люди є. І ми тут трошечки з вами погуляємо. І якісь позначки. Дивіться, як гарно. Ух ти! Дуже гарно, але ви бачите, тут вода. Я не думаю, що тут безпечно. Тим паче з дітьми дуже багато каміння, сміття. Ось такий, мабуть, що пляж один з готелів. Пляж виглядає гарно, але водичка тут. Зараз я вам покажу, як виглядає водичка. Я так думаю, що вони намагались щось зробити з водою, щоб водорослі сюди не заходили. Але, як ви бачите, це насправді не дуже сильно та й допомогло. І там вже йде, мабуть, що готельна зона. Вон там готель, ще один. Люди гуляють, і ми, можливо, з ними зараз отак підемо, подивимося, що тут відбувається взагалі. І ще один готель в цій зоні. Але, як я вам вже сказала, водичка тут, коли приїжджаєш на Карибське море, очікуєш, звичайно, не це побачити, на жаль. Тож треба все одно знати, куди їхати. Не вибирати не тільки готель, а вибирати також узбережжя, щоб воно було чисте і так дитинку не знімаю. Хоча, може, там далі і непогано. Можливо, там далі Мадович. Може, там і непоганий пляж. Це як в Анталії all-inclusive. Є такі більш дорогі, є більш дешеві. Ми ще трошки далі пройшли.
І як ви бачите, тут така сама ситуація з морем. Мама взагалі в шоці. Каже, оце приїхати з Європи, да, з України і потрапити на ось таке море. І там я бачу, воно вздовж берега йде. Тобто так само вони насипають ось ці. Так, тож майте на увазі, якщо ви їдете в Плая де Кармен, обов'язково перевіряйте, яке тут море, щоб воно був класний дійсно пляж. Не знаю, читайте відгуки, питайте вашого туристичного агента, або, не знаю, дивіться на букінги, тому що отак потрапити на такий пляж і ваша відпустка. Не можу сказати, що вона там повністю зіпсується, але враження будуть, такі, неоднозначні. На екскурсіях, звичайно, що ви побачите класну блакитну водичку, але хочеться ж і під боком мати класне море, гарне море. Тож це, я думаю, дуже і дуже важливо насправді. Пройшлися трошечки по готелю, чисто подивитися, як тут і що. Готель сам непоганий, але, звичайно, що це узбережжя, шокувало нас, це точно. Тут навіть є вертеп. Дивіться, є вертеп. Нагадаю, зараз січень. І ось так от тепло в Мексиці, Плая де Кармен.